Добрий вечір. Ми знову з вами під абажуром. Ну, напевно, що немає людини, яка не хотіла би вдосконалити власне тіло, щоб мати такі певні рельєфи, щоб бути стрункою, щоб позбутися зайвих калорій. Хтось мріє, хтось діє. Можливостей на сьогодні дійсно є різні вони, і їх дуже багато. І я би сьогодні хотіла з вами поговорити про полденс. Власне, це танці на пілоні. Якими можливостями володіють саме ці танці? Як можна покращити власне тіло? І взагалі, що це таке? Це мистецтво, це спорт, це розвага. Нам сьогодні допоможе у цьому всьому розібратися Ірина Веретко. Вона є тренером, інструктором з фітнесу і з полденсу. Добрий вечір. Здравствуйте. Гарненька. Спасибо. Ірин, навіть коли я готувалася до програми, от з ким я не говорила, та, то одразу такий асоціативний ланцюжок кидає нас у стриптиз. Тобто, якщо є певний у нас жердина є, та, якщо людина навколо неї танцює, значить це вже десь от стриптиз. Розкажи, що таке полденс? Ну, полденс, да, у многих ассоциация со стрипкизом, но на самом деле истоки были еще с 12 века у кельтов, когда остался большой шест, и вокруг него водились хороводы, натягивались полотна, одевались в таком фольклорном стиле, вот, и это было как праздничество. Угу. Потом, позже немножко в Индии, это было целое искусство, силовое искусство, когда мужчины, в основном мужчины тогда, на большом, широком, таком деревянном шесте показывали свои силовые как бы трюки, там, ну, свою силовую способность физическую. Вот, и это тоже было очень зрелищно. Uh-huh. Вот, потом стала использоваться акробатика в цирке. Да, вот часто мы ходим в цирк, видим этих акробатов, и там есть вот тот же шест. На жердине. Да, да. Uh-huh. И они вот тоже очень красиво, артистично, и зритель там был. Вот эти, видя эти все трюки, они в полном недоумении, как это вообще можно сделать. Вот. И позднее это же вошло, да, потом был стриптиз, стриптизерши использовали, но не только как стриптиз, а использовали как и акробатику. Uh-huh. Вот. И позже, уже с 2008 года, уже пришло в Украину, то есть это уже как вид спорта. И сейчас ну, ассоциация борется, чтобы это был действительно не только искусство трюков, а и вид спорта, и сейчас, ну, переходю немножко рамки, угу. То есть рассматривается как олимпийский вид спорта. Навіть так. Да. Ми зараз про це теж будемо говорити, та, все ж таки, що тут такого дійсно угу. От спортивного в цьому всьому. Але якщо вже ми торкнулися історії, ми можемо і говорити про те, що, ну, що власне от полденс, він бере свої витоки, це китайський цирк, та, да. От те, що ми говорили, і власне це індійська йога от на повітрі, на цьому, на цій жердині. До речі, я готуючись до програми, я заходила в інтернет, і, звичайно, я дивилася, це насправді щось неймовірне. От особливо от китайський цирк, от там дійсно є різні ті жердини, але є такі, наприклад, які кріпляться тільки доверху, а знизу вона абсолютно в такому вільному русі. А якщо стосовно індійської йоги, це взагалі, це настільки заворожуюче, щось таке неймовірно сильне. Також зайдіть, подивіться. Зараз у нас просто в рамках програми немає таких можливостей. Ми просто багато часу на це витратимо. Ви сказали про те, що в Україну власне, полденс зайшов абсолютно нещодавно, та? Але він вже є дуже достатньо популярним і в Європі, і в Америці. Якщо ми візьмемо з вами, якої категорії люди можуть виконувати вправи, власне, та? Тому що ну, це дуже складно насправді. Якщо думає хтось, що це дуже легко, це не так. Ну, действительно, как бы заниматься... Векова категория, это я имею в виду. Ну, если, да, если мы начнем с возрастной категории, возрастной категории нет, как правило. То есть детки могут начинать пробовать с 5 лет, и пока вы можете физически работать. Вот. Но если родители, например, да, я внесу свои коррективы, хотят отдать ребенка на этот вид спорта, они должны быть уверены в том, что ребенок уже созрел. То есть тут нужно сознательно относиться к тому, ну, чувствовать те действия, которые... В физическом развитии, умственном развитии это все взаимосвязано, чтобы ребенок отвечал за свои действия. Потому что шест, да, или пилон – это снаряд, который стоит вертикально, и он очень скользкий. Если ребенок будет баловаться на нем, это очень травмоопасно. То есть это травмоопасный вид спорта, если не контролировать эти движения, ну, эти трюки. Угу. Вот. А начинаем мы, как правило, с обычных элементарных физических упражнений, подготавливаем свое тело. То есть первое – это сила, это гибкость, это
виносливість, силова виносливість, і постепенно рівень усложняється. Ну, на змаганнях, бо ж існують дійсно і всеукраїнські змагання, існують міжнародні змагання, ми ж говоримо про те, що це дійсно вид спорту, так? То на змаганнях там є такі категорії від 6 до 42 років. Ну так, вони діляться, категорії, обща категорія діляться діти, юніори і взрослі. Дітки діляться під категорії від 6 до 9 років, з 9 до 11, юніори з 11 до 17, і взрослі від 18 і старше. Вот на различных соревнованиях это идет в программе соревнования, уже обговариваются вот эти вот возрастные категории. Ну, ми можемо говорити про те, що от ми зараз ми бачимо і фотографії, та, і можемо говорити, що дає цей вид спорту для от таких маленьких дітей. Тому що це ще така несформована жінка, скажімо так. Та? От, така малесенька, яка в подальшому. Що і яким чином саме pole dance допомагає розвитку дитини? Pole dance делится еще на виды. Вот. Есть такой вид, как арт pole dance, артистичный. Вот здесь ребенок как раз может проявить себя в разных образах. То есть он может быть тигренком, он может быть там ягуарчиком, он может быть просто красивой девочкой, он может быть, ну не знаю, то есть как фантазия. Вот. И вот эту фантазию, когда мы воплощаем, или ребенок воплощает в образе вот этом, он как раз полностью выкладывается. Вот. И если он до этого еще занимался, например, спортивной гимнастикой, потому что pole dance как раз это основа спортивной гимнастики, гимнастики, акробатики и хореография. Вот. И тогда он себя может полностью реализовать. Чем больше он воплощается в это, тем больше он себя реализует. Ну, вы говорите про внутренний світ, власне, да? А я маю на увазі саме формування тіла. Тіла дитини, та, яка в подальшому буде жінкою гарною. От як впливає pole dance, танці на пілоні, як впливають на розвиток м'язів і, власне, яких? Ну, тут с физиологией очень много связано, и ребенок тоже нельзя вот это как бы не отметить, что ребенок, у каждого ребенка, да, особенно у девочек, идет развитие по определенному возрасту, да, то есть вначале у нас гибкость развивается, потом сила, вот, и это 100% связано на тело, на образ жизни, то есть ребенок, во-первых, это режим, да, то есть мы встаем утром, да, там чистка зубов, это все, конечно, хорошо, да, это все неотъемлемая часть жизни, но когда ребенок утром знает, что ему вечером идти на тренировку, например, или днем идти на тренировку, вот, он готовится это подсознательно, и физически он развивается с каждым днем все сильнее и сильнее, и тело становится действительно, ну, можно сказать, так идеальным, потому что идет правильное формирование, но, опять же, зависит еще от тренера, конечно, много, потому что тренер должен быть грамотный, тренер должен быть... професіонально, ну, відноситися к этому всему. Ну, вот. І, напевно, те саме поєднання різних м'язів, тому що, якби там не було, там хтось з нас правша, хтось лівша, і, власне, так само навантаження може йти по-різному. Але це ж, знову ж таки, ваша робота як тренера. Ну, так. Да. Тобто, тут фізична робота йде в верхній частині корпусу, плечи, спина, грудные мышцы, то есть это обязательно. Вот. Но и идет очень сильная подготовка физическая. То есть чтобы выйти на пилон и сделать трюк, если ребенок ослабленный, физически он не развит, то есть он не сделает его. Поэтому здесь ну, трюки исполняются и на правую, и на левую сторону. Силовая как бы идет больше на одну сторону, но развитие идет на две стороны, чтобы не было сколиоза, например, у деток. Вот. Я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Це програма «Під абажуром». Ви дивитеся. Ми сьогодні представляємо вам такий вид спорту, як pole dance, танці на пілоні. Скажу відверто, що вчора я відвідала тренування. Ходила я до маленьких діток, як я не тільки дивилася, я й пробувала щось робити. Ну, я не буду вам розповідати, тому що це дійсно, можливо, зі сторони навіть було і смішно, тому що це дуже важко насправді. Це треба мати дуже велику силу. Я вже не кажу про те, що тіло має бути підготовленим до того всього. Але коли ти дивишся, як це роблять діти, коли ти дивишся, як це робить Ірина, яка сьогодні присутня у мене у студії, ну, це дійсно красиво. І ти навіть не думаєш про те, що це настільки важко. Це тільки можна зрозуміти, коли ти спробувала, коли ти підійшла і коли ти спробувала хоча б принаймні щось. Я зараз хочу вам показати виступ, фрагмент буквально виступу дівчинки, яка вже стала, мені здається, бронзовою чемпіонкою, та, на одному із змагань. Це Марія. І ми зможемо подивитися, власне, хоча б щось, що от вона робить. Thank you.
ось так, Ір, ви крім того, що ви є тренером, інструктором, ви ще є суддею, так? Вищої категорії. І що оцінюють от в даному випадку судді? Ну, судді оцінюють артистизм, техніку виконання і в цілому всю відповідь музики, выступления. Еще очень важно выступление, как там есть два пилона, вот статика и динамика. Да, статический, да, один... динамический. Вот как они, насколько, то есть должно быть одинаковое соотношение выступления на одном пилоне, на втором. И партер. Партер — это упражнение на полу, то есть акробатика на полу или хореография. Вот. И вот как это в целом все, вот это все оцінюється. Ну, я вже казала про те, що за допомогою полденса абсолютно можна покращити дійсно власне тіло. Ви приклад тому, сподіваюся, студія. Комплімент. Ну, так. От, але для того потрібно дійсно мати силу. Культ спорту, він завжди був от в вашому житті? Да, у меня с рождения, меня мама отдала на музыку, вот я оттуда убежала, и бабушку попросила записать меня на спорт, так я вот попала в спорт. Який саме спорт? Начинала я с плавания, КМС по плаванию. Вот. Кандидат майстра спорту с плавания? Да. Вот. Ну, а потом уже у меня пошло хобби танцы, то есть мне уже хотелось более чего-то женственного, наверное. І от так я постепенно перейшла в танцювальну сферу. А якщо танці, то це яка була, які саме танці? Ви ж не одразу, власне, пішли на танці? Ну, да. Я починала з бальних танців, потім участь во Львові в Інституті фізичного виховання і спорту. Я ходила на фітнес. Вот, і там уже вот перші були мої майстер-класи по фітнесу, по шейпінгу. Тоді був шейпінг. Вот, и так постепенно вот я начинала это все. А потом уже, окончив институт, проходила мастер-классы, вошла в Федерацию спортивной и оздоровительной аэробики у нас в Хмельницком и стала тренером. Угу. И зараз вчите и детей, и вот какие категории, власне, до вас приходят? Ну, чи є серед них чоловіки, до речі? Це полденс, це жіночі, чи це чоловічі, чи можна взагалі так говорити? Ну, у меня в группах были мальчики. Вот сейчас, правда, у нас в связи с тем, что Украина немножко как бы имеет ракурс, все. Ну, то есть люди хотят продвижения. Вот он уехал в Харьков. Но у ребят занимался. Достаточно сильно занимался. Мальчик очень способный. Но в основном это девочки, да. Вот женская категория. Начиная от деток, то есть три группы. Вот дети, юніори і взрослі. Ну, я бачу, що, власне, з дітьми тут дійсно тут ставка ставиться більше на спорт, на досягнення спорту, да. Тому що діти, вони як ніхто заохочені якимись своїми досягненнями, які були відмічені, та? От. А дорослі, напевно, дівчата, які у них цілі мотивації, коли вони приходять до вас? Ну, у взрослих мотивація – це своє совершенство своєго тіла, тобто себе, реалізувати себе як дівчина, як жінка. Нам, к сожалению, в Україні дуже багато комплексів прив'язують, і сім'я, прежде всього. Вот, то здесь они могут себя почувствовать женщиной. Я, знову ж таки, ну, переглядаючи різні матеріали, побачила, ну, одну із ваших тренувань. Я хочу, щоб зараз подивилися і наші глядачі. Ну, це не тренування, власне, на пілоні, а це взагалі, як Іра готує своє тіло. Давайте подивимося. Ну, ось так. Це лише таке щось маленьке, незначне. От, якщо, звичайно, ми не можемо говорити про те, що ну, гарне тіло – це тільки вправи. Це, в першу чергу, також певний режим, ви говорили, і харчування. Так, да, обов'язково. Так, нас зараз дивляться жінки. Які поради ви могли би їм дати от для того, щоб вони хоча б, як то кажуть, зрушили? Пішли в ті реалізації мрій щодо досконалення свого тіла? Ну, перше, це, мабуть, відмовитися від вредних звичок. От, вредні звички у нас, ну, не буду, мабуть, говорити про них, у кожного вони свої. Вот. Ну, це перше. Друге, це дивитися те, що ми кушаємо. Тому що природа створила нас ізначально, тобто дала нам фрукти, вітаміни, а ми, к сожалению, зараз переходимо на якісь фастфуди, тобто те, що, я не знаю, тобто як можна в себе, тобто то тіло, то, що ми їдимо, то ми становимося похожими. А ви коли-небудь пробували? Фастфуд? Так.
Чесно про Макдональдс. От коли появились перші Макдональдс. І які враження? Ну, скажем так, мені не подобається ця їжа. Тобто ви одразу її від себе... Ну так, я спробую, зробила для себе виводи. Тобто у нас організм один, і він працює на нас 24 часа, да, в сутки. От, і закидывая туда, что попало, как бы тоже угу. не совсем правильно. Ну, это мое мнение, кто-то может, конечно, нет, по-другому. Это же когда в фильме рассказывает. Кто-то может по-другому относиться, но я именно такого мнения, потому что сердце работает постоянно, вот, органы работают постоянно, а мы почему-то начинаем думать, что мы как бы живем вечно. Да, мы живем вечность, это здорово, конечно, но все равно нужно. Але це спокус, це таке смачненьке, і отак хочеться. От, і людина дійсно їй якось важко встояти, але тут дійсно треба для себе обрати пріоритети. Шкідливі звички, шкідлива їжа. Ну, хороший пріоритет, смотрите, да, от когда на столі стоять красиві яблуки, да, там, или красиве запечене м'яско, там, или овочі, или фрукти, ми обов'язково захотимо це з'їсти. Просто виставляйте полезну їду на стол, а негативно просто не покупайте. Не делайте маркетингові вот эти ходи, ну, то есть не покупайтесь на эти маркетингові ходи, которые есть у нас в магазинах, і це, наверное, буде самое правильное решение. Це, напевно, і гроші зекономляться, правда? 100%. Лучше в здоров'ї їх, там, вітаміни купити якісь, да, определенні, или чим вот это вот... Непонятно, а щодо теорії того, що після шести нічого не їсти і так далі? Ну, я придерживаюсь немножко другому. То есть нужно правильно питаться три раза в день, да, то есть завтрак, обед и ужин. Завтрак должен быть полноценный, обед должен быть как у царя, а ужин нужно скромничать. Видать ворогу. Да, видать ворогу, но лучше врагов не иметь. Так что лучше скромненько себе вот перекусить. А, перекус, обязательно должны быть перекусы, чтобы организм знал, что мы ему постоянно даем пищу. Перекус, это может быть кисломолочный продукт, это может тоже фрукт быть. Тобто між перервами, між сніданком и обедом, там може бути і так само між обідом і вечерю. Тобто це приблизно 2,5-3 часа у нас між їдою. А перед сном за 3 часа до сна, пожалуйста, можна. Можна ще поїсти. Да, тільки не обільний такий фуршет, на, не знаю, скільки там безкінечно. Мені рідко сказали, чи можна поїсти. Да, а так, от у нас, кстати, от зажміть кулачок, да? Вот от кулачок, да, вот это наш желудок. Вот. Чим більше ми туди продвигаємо, тим більше стінки желудка розширяються. Тобто, желательно от приблизительно так. Те стільки. Тобто міряти кулачком. Можна, да, можна кулачком, хто придерживається там по грамам, можна по грамам. Я сьогодні кулачок салату з'їла. Дуже хорошо. Ну і придержуватися білки, жири, углеводи, то есть это правило. То есть должно быть определенное соотношение. Ще хотілося б говорити про воду, тому що зараз дійсно і багато інформації різної можна почерпнути з різних джерел, але от ваше ставлення взагалі, що таке вода для нашого організму? Вода – це все, то есть без води не можна. Ми вмиваємося навіть, вот, извините, теж водою, да? Ми моємося в воді, то есть це хороший енергетичний, кстати, вот, очистка организма, то есть водой, то есть состоим из воды, поэтому воду нужно пить, ну, приблизительно так 1,5 литра в день нужно пить. Я ще буквально от нещодавно, бо, ну, зазвичай кажуть, ну, потрібно там встати, та, випити склянку води, а нещодавно я почула про таке, що от якраз склянку, і одразу склянку закинути до себе в шлунок, це неправильно, тобто потрібно от невеличкими ковточками, та, ну, поставити склянку, прийшлась там з кімнати на кухню, випала ковточок, знову. І так, що ви з цього приводу порадите? Ну, за жажду води відповідає головний мозок, в першу чергу. Бо є такі люди, от я нещодавно розмовляла, він каже, я не хочу пити. Я не хочу пити, що ж я буду в себе впихувати? Ну, скоріше всього, таких людей нарушен обмін какой-то, вот, потому что человек, который нормально функционирует у него организм, он должен пить, он хочет пить воду. Вот когда он хочет, тогда он пьет. Еще есть такое понятие, когда человек хочет что-то скушать, ну, который склонен к полноте, например, или который хочет прийти на правильное выражение, лучше выпить воды, да. То есть лучше стакан воды выпить. И мелкими глотками, ну, опять же, все зависит, как вы пить хотите. Если вы, вот вам жажда, чувствуете вот жажду, пейте полный стакан без проблем. Если вы не хотите, да, можно себе. Но это, скорее всего... Достаточно индивидуально, да? Да, да, это так, очень как людина відчуває себе. Но пить обязательно, ну, как бы, обязательно нужно воду пить. Угу. Не компот, не чай, именно воду. А ще стосовно, скажімо, ну, якщо вже ми розбираємо цю тему, до тренування, після тренування, знову ж таки, їсти, пити, от... Но есть нужна перетренировка, опять же, за 2 часа приблизительно. То есть все зависит, что вы едите, чтобы пища успела перевариться, потому что если она остается в желудке, и вы начинаете физическую нагрузку, идет просто закисление тех продуктов, которые попали в желудок. Угу. Поэтому прям перетренировка не стоит есть. На голодный желудок тоже не рекомендуется, потому что падает уровень...
глюкозы. Глюкозы в крови, да. И человек может быть плохо, головокружение могут быть. То есть это тоже неприемлемая часть. А относительно воды? А воду пить, опять же, по мере того, как человек хочет. Если, опять же, все зависит от физической нагрузки. Если это мы на скорость работаем, и вода будет в желудке болтаться, то лучше маленькими глотками. Если это силовая, то можно и стакан выпить. Ми повернемося все ж таки до полденсу. Свого часу ви також були чимось мотивовані та, для того, щоб зайнятися особисто танцями на пілоні. І що це була за мотивація от, конкретно? В який момент ви побачили, скажімо, і вам цього захотілося? Ну, я часто езжу на мастер-классы, да, в определенные города. Вот стараюсь себя тоже как-то совершенствовать. И вот в одном городе я в Киеве, мы увидели выступление танцовщицы на пилоне. Вот. И когда я увидела вот это зрелище, ну все, больше у меня мотивации не было. Я пошла в зал и начала работать. То есть вначале у нас в фитнес-зале не было шеста, потом я попросила руководителя купить нам. Вот. После того мы начали заниматься. Настолько это было видовищно для вас, да? Очень, да. То есть я вот, ну, настолько грациозно, настолько красиво, настолько женственно, настолько это непринужденно и легко, да, захотелось очень попробовать. Ви шукали якісь певні образи, були вам близькі? От, наприклад, те, що ми зараз бачимо, так? Я взагалі бачу, у вас ще чорне волосся таке було. Це, напевно, ще раніше, так? Да, это вот год назад было перевоплощение меня. Мені так подобається і так, ну це дуже, звичайно, сильно. Відносно от роботи з образами. Ну, образ – це знутрі, це твоє состояние, твої емоції. Я чоловік творчий, тому у мене емоції і мій навіть характер, він змінюється. Тобто, то я можу бути плаксивою дівчиною, то я можу бути дуже сильною личністю. Тобто, все залежить від настроєння, навіть. Угу. І залежно від цього ви вже, те, що відчуваєте саме зсередини, залежно від цього формуєте вже певний зовнішній образ. Так, да, і музика. Дуже багато музики грає роль. От коли ти слухаєш музику, у тебе, от, якщо є такі мурашки внутрі, от це значить воно. Тобто, це от то, що хочеться слитися з цією музикою. Да. Захочеться втілити. У вас є двоє синів. Так. 17 років. І сім, так? Сім от буде, так. Да. Ну, звичайно, не скажеш. Звичайно, ви як мама, і особливо як людина, яка, ну, працює з жіночою красою, так? Ви можете, власне, сказати, як все ж таки виховувати синів, щоб вони поважали жінку, щоб вони поважали, могли цінити дійсно, естетично оцінювати жіночу вроду, та як ваші сини от ставляться, власне, до полденсу, та і як ви їх виховуєте? Ну, перше, це навіть неоспоримо, це любов. Тобто, це потрібно дарити любов, ласку дітям. Воспитання – це все дуже індивідуально, це залежить від сім'ї. Вот, но опять же, дети с мало, они же все копируют, копируют нас, поэтому с любовью к детям, и будет все хорошо. Как они относятся как к тренеру ко мне, то есть, да, вот pole dance, младший постоянно у меня на тренировках, говорит, мама хочет покататься на шести. Покататься. Да, у него это, эти динамика вращения, у него он себя, у него, то есть мы уже сделали экзамен с ним, у него есть целая книжка спортсмена, где вот он тоже выполнял трюки, это оценивалось. І він дуже доволі. Полденс, там взагалі дуже багато трюків. Очень там дійсно. Много, да. Ми говорили з вами про плюси, і хочеться поговорити про мінуси. Які мінуси в полденсі? Ну, мінуси, опять же, все зависит от физического развития ребенка. То есть нужно чувствовать организм свой, правильно развивать на правую, левую, на сторону левую, левую сторону, чтобы не было, опять же, вот этих моментов, чтобы не было атрофия мышц, да, или наоборот, гипертрофия мышц. Вот. А наскільки травматично? Травматично, когда исполняется сложный трюк, но это уже, как правило, не у начинашек, это уже позже начинается, когда вот это фанатизм, да, появляется фанатизм такой спортивный, и вот выполняется сложный трюк, но тогда, опять же, тренер и страховочные материалы должны быть. Тогда, я думаю, это будет минимум. Ну, и все вот здесь. Вот. В голове. Да. Я наостанок хочу показати одну фотографію, яка мене дуже потішила. Я для себе так, ну, сказала, новорічна ялинка може бути і такою. От, власне, те, що ми зараз бачимо, як ви склали тих дівчат в таку ялинку. Там еще есть одна фотография, правда, она не попала сегодня в эфир, как мы их складывали, это вылазит первая девочка, вылазит вторая девочка, за ней вылазит тренер, поправляет
какие-то ошибки, потом третий только со страховкой. Потом мы резко отбегаем, делается фотография, и получилась мелочка. Ну, дуже-дуже мило і так якось несподівано, тому що зараз дійсно в інтернеті можна побачити дуже різні ялинки, як їх зробити власними руками, а тут, власне, ялинка зроблена власними тілами. Іра, вам дуже дякую за програму, дякую за те, що ви сьогодні прийшли, і про те, що ви розповіли нам дійсно от про такий вид спорту, як полденс, та, і що він абсолютно має право на існування, і конечно, що він дуже важкий насправді. Процвітання в вашій справі. Спасибо. Дякую вам огромне. Дякую. Ну і нашим глядачам також хочу побажати, що закохуйте в життя, робіть те, що вам подобається, перевершуйте себе, тому що ви можете більше. До побачення.